Мовчи! Це все ти винувата, ти його налякала безсовісно. Як тобі не стидно? Позорище. Позорище. Назар, ну не порть! На що все не діло? Так іди. Неужели це інтересно? Я вам покажу. І це обов'язково знімати? Я хочу спробувати. І я теж. А ти хіба не йдеш? Лізти на дерево? Я ж переодялася. Ура! Ми летимо! Ой, поймав. Я не хотів. Ну хоча б спустили цю ігру. Принцесо Ембер, Люба, все гаразд. Гаразд? Мене оприскав спуск. О, це не так вже й страшно.